Шестеро поранених внаслідок ранкової атаки РФ по Харкову окупанти влучили в об'єкт промислової інфраструктури в Київському районі міста. Там працюють всі екстрені служби. Інформацію про руйнування уточнюють, заявив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Також рашисти вранці гатили ракетами по Запоріжжю. Попередньо від ворожих ударів постраждали житлові будинки та інфраструктура міста, заявив Анатолій Куртєв, секретар міськради. Кількість постраждалих уточнюють. Внаслідок ворожої атаки на території міста можуть залишатися уламки ракет. В ОВА закликали не підходити до них близько, не чіпати та не фотографувати осколки. Окупанти зранку обстріляли з артилерії прикордоння Чернігівщини та Сумщини. Оперативне командування «Північ» повідомило, що близько 5-ї ранку в районі села Гай зафіксували 10 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії. Поблизу села Українське було 6 приходів, ймовірно, з міномету 120 мм. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед цивільних чи пошкодження інфраструктури інформація не надходила. Знищили склад боєприпасів, засіб ППО, міст та понтонну переправу противника. Генеральний штаб повідомив, що воїни ракетних військ та артилерії уразили 4 пункти управління та 7 районів зосередження росіян. Українське командування підтвердило, що ЗСУ уразили 3 опорних пункти окупантів і 2 позиції зенітних ракетних комплексів. За наявною інформацією, на тимчасово захоплену територію Херсонської області для поповнення втрат і посилення підрозділів на лінії зіткнення прибуло до 2000 осіб з числа російських мобілізованих. Разом з тим, окупаційна влада видала розпорядження про підготовку евакуації для так званих банківських установ. Підготовлено евакуаційні списки завезених російських медпрацівників і вчителів. Об'єкти гуманітарної сфери в Херсоні припиняють роботу. За минулу добу на півдні ЗСУ ліквідували 28 окупантів, 2 самохідні артсистеми типу МСТА-С, міномет, бойову машину піхоти і танк, а також пошкодили 2 бойові машини та іншу автомобільну техніку. У районі Борозенського наші підрозділи знищили ворожий контрольно-спостережний пункт, підірвали 2 склади з боєприпасами. Загалом, протягом бойового дня силами оборони була застосована авіація 7 разів. Били по ворожих позиціях ППО, скупченню техніки, складах боєприпасів. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали майже 110 вогневих завдань. Загроза нанесення ракетних ударів залишається актуальною, як з моря, так і з повітря і з суходолу. Одночасно з ймовірністю атаків дронів. Розмістили в Криму іранських інструкторів з БПЛА, але пілотуванням займаються росіяни. США заявляють, що мають докази того, що спеціалісти з Тегерану безпосередньо задіяні на тимчасово окупованому півострові, підтримуючи атаки російських безпілотників на українську інфраструктуру та цивільне населення. Про це заявили у Держдепартаменті США. За словами прес-секретаря Держдепу Неда Прайса, росіяни не вміли керувати дронами і потребували допомоги від іранських інструкторів. Також ми стурбовані тим, що Іран надає збройну підтримку Росії. Сьогодні ми чітко заявляємо, що внаслідок дефіциту в Росії, який частково пов'язаний з експортним контролем та іншими нашими обмеженнями, РФ може також спробувати придбати в Ірану сучасну зброю. Наприклад, ракети класу «Земля-повітря», які, ймовірно, РФ буде використовувати проти України. У міжнародних водах Аравійського моря помітили американську атомну субмарину. Центральне командування Збройних сил США опублікувало її фото у Твіттері. Там також розповіли, що очільник командування генерал Майк Куріла відвідав підводний човен з балістичними ракетами типу «Огайо» у Аравійському морі. Субмарини такого класу не часто виявляють свою присутність. Рідко їх можна побачити у водах США або в портах Великобританії. Аналітики The Drive вважають, що раптова поява підводного човна може бути натяком для суперників. Вони вважають, що субмарина не випадково з'явилася під час 20-го з'їзду Комуністичної партії Китаю, на якому Сі Цзіньпін говорив про воз'єднання Тайваню з Китаєм. Також це може бути сигналом для Росії та Ірану, які співпрацюють у сфері озброєння.